9-річна Аріна Бабічук навчається у 4 класі. Дівчина каже, крім зошитів і ручок, у пакунку є фарби і альбом для малювання. Я більше люблю малювати. Аплікацію я ще не знаю. Я люблю малювати, мені дуже подобаються фарби. Бабуся Аріни Лариса Брустко каже, опікується онукою 2 роки. Розповідає, цьогоріч не мали грошей, щоб купити наплічник. Досить гарний рюкзачок, мені подобається, зручний. Бачу тут з підставочкою. Дуже вдячна всім благодійникам, що вони за нас не забувають. Це дуже велика поміч для нас в наш час. Отримав пакунок і 10-річний Андрій Маньовський. Хлопець каже, навчається у Кобзарівській школі Тернопільської громади. Тут дуже файні предмети. Це дуже файні речі в школі знадобляться. Я мав старий рюкзак, але він вже зношився і мені взяли ще й новий файний. Працівниця фонду Аліна Муц розповідає, цього року до збору речей для школярів долучилися тернополяни та підприємці. Сьогодні ми вже вручили деяким дітям канцелярські приладдя і портфелики. Акція відбувається сьогодні в 3 тури, можна так сказати, і завтра 2 групи дітей отримають портфелі. Загалом акція охопила 500 дітей. Це є діти з малозабезпечених, багатодітних, кризових родин, а також діти воїнів АТО. Відверто кажучи, ця акція в цьому році така масштабна, але ми не могли десь відмовити тим сім'ям, тим дітям, які записувалися, які просили про допомогу. І спільними зусиллями нам вдалося все ж таки забезпечити і канцелярським приладдям, і навіть новими портфеликами діток, які чекали на цю акцію. Благодійну акцію «Шкільний портфелик» у тернопільському «Карітасі» організовують понад 20 років, розповіла Аліна Муц. За її словами, за цей час майже 10 тисяч дітей з Тернопільщини безкоштовно отримали шкільне приладдя. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.